Ми всі хотіли б бачити в Гаазі іншого Володимира. Так свою промову розпочав президент Володимир Зеленський. Сьогодні він з візитом в Нідерландах. Український лідер закликав світ трансформувати досвід Нюрнберзького процесу у новий міжнародний трибунал для Росії. І підкреслив, усі інші варіанти будуть проявом слабкості. Зеленський нагадав, що Європа і світ вже мали справу з подібною агресією, і наслідки всі побачили у висновках міжнародного трибуналу в Нюрнберзі. І зараз, за словами президента, не варто шукати виправдань, компромісів, а слід діяти сміливо і рішуче, щоб такі злочини не повторилися. І, власне, про один із запобіжників від повторення таких злочинів говорили напередодні в Гельсінкі. Йдеться про вступ України до НАТО. На саміті «Північна Європа-Україна» президент Зеленський зустрівся з лідерами країн Скандинавії. Учасники підписали декларацію про підтримку європейського та євроатлантичного курсу України. А вже наступного місяця у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО, від якого в Україні є багато очікувань. І яких саме очікувань, ми поговоримо про це з Давидом Арахамією, головою фракції «Слуга народу». Пане Давиде, вітаю вас, слава Україні! Добрий вечір, героям слава! Отже, сьогодні в Гаазі президент Зеленський сказав, що Україна хотіла би почути від партнерів на саміті у Вільнюсі щось більше, ніж просто відкрити двері. Мовляв, ми розуміємо, що спершу маємо перемогти в війні, але вже зараз хочемо чіткої перспективи. Що мається на увазі, на вашу думку? Які підсумки саміту у Вільнюсі можна вважати буде успіхом для України? Ну, в першу чергу, ми чекаємо того, щоб було врешті-решт прибрана так звана безпекова невизначеність. Чому? Тому що ми бачимо, що доки ми не є членами НАТО як країна, то вся Європа є в невизначеному стані з точки зору своєї безпеки. Це вже придбано частково, коли нещодавно було прийняття Швеції та Фінляндії, і вже Росія отримала на своєму кордоні безпосередньому члени НАТО. А це був, я вам нагадую, на протязі 20 років, напевно, такий наратив російський, що ми не дозволимо ні в коєму разі країну НАТО біля своїх кордонів. Якщо це вже трапилось з двома кордонами, то вже немає тоді сенсу ніякого чіплятись в третьому кейсі, в даному випадку, з Україною, за те ж саму, знаєте, за те ж саму причину. Тому ми вважаємо, що правильно сказав абсолютно наш президент про те, що доки ми знаходимося в стані війни, це дуже важко зробити. Але ми хочемо мати конкретне запрошення, конкретний перелік кроків, які треба зробити для того, щоб стати членом НАТО. Для того, щоб в майбутньому вони не передумали, для того, щоб в майбутньому не було маніпуляцій, що є на кшталт Будапештського меморандуму по його трактовці. Тобто є багато речей, які там з часом, знаєте, по-різному сприймають. Ми хочемо мати конкретну заяву політичну, що Україна має бути членом НАТО і буде при таких та таких-то умовах. Щось на кшталь того, що ми маємо зараз з Європейським Союзом. По статусу кандидату є конкретний перелік речей, які треба зробити для того, щоб далі рухатись. Ось ми хочемо такої конкретики. Пане Давиде, якщо говорити про коаліцію на підтримку нашого членства в НАТО, то які країни зараз повністю нас підтримують, а з ким ще доведеться попрацювати? І який з цих таборів більший, на вашу думку? Десь, знаєте, у нас на три групи ми поділили їх. Є країни, такі на кшталт країн Балтії, Польщі, ну, які наші сусіди, які бояться, що якщо цього не станеться, то наступними будуть вони. Вони беззаперечно нас підтримують. Більш того, на щастя, вони навіть додаються до так званих амбасадорів, тобто вони з нами разом готові їздити, переконувати інші країни, країни Альянсу. Є група нейтральна, так звана. Туди входять більше країни Західної Європи, наприклад, Німеччина, наприклад, Франція. Вони іноді кажуть, да, двері відкриті, але давайте дочекаємось, коли війна закінчиться і таке інше. Тобто ми вважаємо, що нейтральні країни будуть голосувати, якщо будуть бачити, що переважна більшість все ж таки схвалюють цю опцію. Ну і є країни,
які намагаються заблокувати фактично цей процес. Ну, всім відома країна номер один в цьому процесі – це Угорщина, на жаль. Вона наш сусід, але ви знаєте, що багато є проросійських заяв, є дуже багато овзерек, вибачень від угорської опозиції. Вона, на жаль, вона політично мало не важить в країні, які просто підходять, наприклад, коли ми їздимо до Європарламенту і кажуть, ми просимо вибачення у України за нашу таку поведінку нашої влади, тому що ми не хочемо, ну, ми насправді підтримуємо Україну і її прагнення приєднатись до НАТО. Будемо вважати, що це наше найскладніше домашнє завдання. Одні ми навряд чи з цим впораємось, але в коаліції всіх інших країн, які допомагають нам зараз не тільки воювати, а також на дипломатичному фронті, я впевнений, що ми досягнемо мети. Угу. Чи можемо говорити, що є якісь певні успіхи, що ця коаліція збільшується? Можемо точно. Якщо продивитись динаміку за рік, я думаю, що вона збільшилась, ну, в 3 рази не скажу, але точно в 2,5 рази вона збільшилась. Добре, ще про санкції хотілося поговорити. Як ви оцінюєте перспективи посилення санкцій проти Росії? Наприклад, чи є шанси нарешті накласти обмеження, наприклад, на ту саму атомну галузь країни-агресора, діаманти? Є шанси абсолютно реальні. Я думаю, що будуть чергові пакети. Але зараз головна дискусія не черговий пакет санкцій, давайте ще щось санкціонуємо. А давайте передивимось всі пакети, які ми вже прийняли. Далі проаналізуємо, яким чином саме Росія їх уникала. Бо дуже багато випадків, коли вона уникає санкцій, і насправді санкції працюють тільки частково. І зараз всю увагу наша санкційна група приділяє саме цим випадкам для того, щоб закрити так звані дирки. Коли от вони позакривають ці дирки, далі будемо рухатись в нові пакети, по новим якимось, знаєте, індустріям. Але дуже важливо, щоб оця первинна мета, вона була дійсно досягнута. Тому що якщо всі партнери, ви ж зрозумієте, що приймати санкції взагалі це, ну, не легка робота, тому що треба переконати всіх консенсусом проголосувати за ці питання. І дуже багато збитків окремі країни можуть від цього отримувати. І таким чином вони негативно впливають на економіку. А коли негативний вплив на економіку, їм треба пояснювати якимось чином це своїм виборцям, як політики. І тому треба, ну, знаєте, треба докладати дуже багато зусиль для того, щоб тримати цей, знаєте, одностайність прийняття рішень. І зараз дуже-дуже важливо для нас дотиснути ці питання, щоб санкції дійсно працювали наповну, і тоді не буде ніяких питань у країн, які вагаються, що це треба робити і продовжувати це робити. Бо зараз є багато вже скептиків, які кажуть, ну а що ми санкціонуємо, ми втрачаємо, але Росія знаходить там багато інших країн, які не втрачають, і навпаки набувають. І навіщо тоді нам це робити, якщо воно все одно працює? Розумієте? Для цього треба все ж таки зараз посилювати санкційний режим і закривати всі ці дірки. Ну, власне, сьогодні агентство Bloomberg повідомило, що Євросоюз обговорює новий механізм санкцій проти третіх країн, які роблять недостатньо, щоб запобігти ухилянню Росії від санкцій. Тож будемо сподіватися на прогрес у цьому питанні. Скажіть, а як просувається розробка механізмів конфіскації російських активів? Які труднощі на цьому шляху? У нас буквально хвилина лишається, якщо можна коротко відповісти на це питання. Тут у нас є 2 треки. Один вже напрацьований. Це так звана процедура спецконфіскації. Якщо є російський актив, Міністерство юстиції виступає позивачем в Вищий антикорупційний суд. Суд приймає рішення щодо конфіскації. Вони потім на протязі 30 днів можуть подати апеляцію. Якщо ми виграємо апеляцію, це переходить до держави. Таких вже багато об'єктів. Найбільше там в Києві, наприклад, торгівельний центр Ocean Plaza, яка вже належить 67%, які належали росіянам, вже належить державі. А далі є другий кейс. Це арешти. Це не конфіскація, а арешти. Це передається в АРМУ, яка потім
знаходить управителя, і управитель сплачує державі за управління цим активом. Це не дуже досконала система в нас. В нас є декілька законопроєктів, які зараз є на порядку денному для того, щоб посилити прозорість в цих питаннях, бо там є і ознаки корупції також, а також і швидкість нас не влаштовує, тому що багато активів попадають, вони не в повному складі, реєстру публічного немає, дуже багато проблем. От над цими проблемами ми зараз працюємо, я сподіваюся, що до середини літа ми вже вирішимо на законодавчому полі, і воно має запрацювати так, як процедура спецконфіскації, до якої зараз, в принципі, немає претензій. Пане Давиде, дуже дякую, що внесли ясність у ці питання. Це був Давид Арахамія, голова фракції.